Маємо й хороші новини. Ще 106 українських захисників вдома. З російського полону звільнили оборонців одного з найважчих напрямків фронту – Бахмутського. 8 офіцерів та 98 солдатів і сержантів. Серед них троє волинян – Павло Куприянчик із Маневич, Анатолій Кулак із Лукачинської та Сергій Власюк із Володимирської громади. Військові мають різні травми та поранення, загострені хронічні захворювання. Найстаршому зі звільнених вже виповнилося 59 років, наймолодшому – 21. Попереду у бійців реабілітація як медична, так і психологічна. Також захисникам допоможуть відновити банківські картки та документи. Український омбудсмен Дмитро Лубінець зазначив, спільно з координаційним штабом з питань військовополонених продовжують працювати, аби кожен захисник повернувся в Україну. Наразі з полону вже повернули 2430 українців.